З 30 травня вступив в дію новий графік руху потягів на 2010-2011 роки. За інформацією прес-служби «Укрзалізниці», зокрема, у графіку збережено курсування потягів, які мають стабільний попит у пасажирів, і розроблено розклад для призначення 5 нових потягів у внутрішньому сполученні, зокрема, Запоріжжя, Кривий Ріг, Київ, Харків-Київ, Київ-Івано-Франківськ, Дніпропетровськ, Львів та Київ-Генічевськ. Водночас скасовано потяги, які не мали достатнього попиту у пасажирів. Це Київ-Одеса, Маріуполь-Луганськ і Херсон-Нововесела. Відмінено рух 5 поїздів у формуванні російської залізниці, зокрема, Москва-Адлер, Санкт-Петербург-Новоросійськ, Москва-Анапа, Красноярськ-Сімферополь, Нижній Тагіл-Сімферополь. Також у новому графіку руху потягів передбачено призначення нових безпересадочних і причіпних вагонів. По одному вагону на напрямки – Одеса-Мурманськ, Дніпропетровськ-Уфа, Дніпропетровськ-Красноярськ, Донецьк-Уфа, Донецьк-Красноярськ, Київ-Уфа, Харків-Красноярськ. Крім того, 10 парам потягів змінено маршрут проходження за окремими ділянками, 26 змінено періодичність курсування, а у 8 – нумерацію відповідно до категорії. Також на підставі аналізу посадки-висадки пасажирів по станціях з урахуванням економічної доцільності скасовано 112 зупинок у 48 потягах. У цілому у новому графіку «Укрзалізниця» розробила розклад для призначення 364 пар потягів. Із загальної кількості 69,5% мають категорію швидких. Маршрутна швидкість пасажирських потягів становить 54,5 км на годину, що на півкілометра більше, ніж у графіку руху за 2009-2010 роки.